той день, коли закінчиться війна, накриємо столи на всю країну, розгребемо жахіття та руїни і скотчі знімемо із кожного вікна. В той день, коли закінчиться війна, зустріне воїна кожнісінька родина і засміється радісно дитина і миру знатиме, яка страшна ціна. В той день, коли закінчаться підвали, ми не запустимо вже голосні салюти, відчувши, що то значить у реалі крути. Ми не влаштуємо помпезні карнавали. Накраявши пшеничну паляницю, згадавши і солдата, і генерала, ми пом'янемо тих, кого не стало, скорботним плачем з кожної дзвіниці. А потім вся країна ляже спати, без чергування над дитячим ліжком, допоки всі писатимуться книжки, ми відпочинемо, і нас не турбувати. В той день, коли закінчиться вся втома, розберемо затягані валізи і будемо сміятись, скільки влізе, і зрозуміємо тепер уже свідомо. Ми українці, слава Україні! В той день, коли закінчиться війна, всі скажуть: він, вони, вона, ми нація, ми сильні, ми єдині.